Вітаю в ефірі «Деталі на часі». Страховій медицині бути? З 2017-го у медицині планують купу змін та новацій. Більше про це і, зокрема, про відновлення програм з відшкодування коштів за медикаменти розповість головний терапевт України Василь Нетяженко. Вітаю вас. Добрий день. Отже, почнемо саме з програми відшкодування вартості ліків від гіпертонії. Вона, на жаль, не фінансується державою вже 2 роки. Ви були одним із головних лобістів і розробників і добре знаєте про її користь. Чи потрібна вона зараз? Дослідження показують, що за останні 2 роки, коли було припинене фінансування, статистика все-таки погіршилась. Ну, я хотів би таке доповісти відносно того, що коли була ця програма, то саме головне, що люди почали йти до лікарів. І на той час було в Україні біля 12 мільйонів наших жителів, які мали підвищений артеріальний тиск. Зараз їх десь біля 9,5 мільйонів. І виявилося на той час, що хотіли лікуватися і контролювали артеріальний тиск із цих 12 мільйонів тільки 15% пацієнтів. Ну, в закордонних країнах, зокрема в Чехії, 60% людей контролюють артеріальний тиск. У Сполучених Штатах Америки біля 60%. Зразу питання, а інші пацієнти? На великий жаль, і у них виникає певна проблема, при якій люди чи не хочуть лікуватися, чи нехтують тими порадами лікарів. Але в нас різниця майже в 3 рази менша була. Потім, коли розпочався проєкт, то люди просто пішли до лікарів визначитися і вияснити, що ну, є така можливість, ну чого б не лікуватися. І за короткий період часу до лікарів звернулося біля 40% пацієнтів із цієї кількості людей. І постійно почали приймати ліки, це більше ніж 3 місяці, тому що серед тих, хто звернулися, не всі почали приймати препарати. Комусь це сподобалось, комусь не сподобалося, теж біля 40% пацієнтів. Таким чином, коли завершився проєкт, ми мали досить такі гарні результати. Будемо так говорити, що вдалося упередити приблизно біля 8 тисяч наших громадян від інсульту, для того, щоб вони не страждали. Крім всього іншого, десь на 27% зменшились виклики швидкої допомоги з приводу гіпертонічних кризів. Якщо людина лікує підвищений артеріальний тиск, то кризів цих не буде. І це важлива частина того досвіду, який був на той час. Чи вдасться відновити її у 2017-му? Що кажуть у МОЗ? Ну, там вже не кажуть, там вже чітко, ясно є програма по відновленню цього проєкту. Там не тільки гіпертонічна хвороба, а там серцево-судинні захворювання. Там, зокрема, там пацієнти, які мають підвищений рівень холестеріну, вони теж будуть включені до цієї програми. Буде певна частина пацієнтів, які мають серцеві порушення ритму, теж будуть отримувати певну частину препаратів. Крім серцево-судинних захворювань, будуть ще пацієнти з бронхіальною астмою, тобто з астматичними станами. І частина пацієнтів, не частина пацієнтів з цукровим діабетом 2-го типу, у яких фактор ризику серцево-судинних захворювань надзвичайно великий. Розроблена вже постанова Кабінету міністрів, виділені спеціальні кошти, розробляється вже на рівні Міністерства охорони здоров'я пакет документів, яким чином це впроваджувати в клінічну практику. З 1 січня будуть впроваджуватися референтні ціни на ці лікарські засоби, які включені до переліку по реімбурсації. А принцип дуже простий. Провели аналіз цін на лікарські засоби в 5 закордонних країнах. І виявилося, що в нашій державі на деякі препарати ціна набагато вища, ніж у наших сусідів. Через те буде спеціальна
така постанова, яка буде обмежувати підвищення ціни на ці препарати вище від середньоєвропейських по цих країнах. А далі буде установлена для реімбурсації з 1 квітня 2017 року буде установлена середня ціна препаратів, яка набагато нижча, ніж ціни закордонного виробництва або закордонного такого профілю. І в межах цієї ціни буде йти або 100% відшкодування, але якщо пацієнт захоче отримувати препарат, який виходить за межі цих цін, то він буде доплачувати певну частину коштів і тоді буде отримувати той препарат, який, так би мовити, він вважає, що він із цієї ж групи препаратів для нього буде більш ефективним. У рамках реформи з наступного року починає діяти вже страхова медицина. Першими зміни торкнуться саме первинної ланки надання медичної допомоги. Як відбуватиметься цей процес? Відносно страхової медицини там дуже таке делікатне питання. Ми повинні знаходити кошти для того, щоб цю страхову медицину в певній мірі компенсувати. Держава вже на цьому етапі компенсує без цих ознак страхової медицини невідкладні стани в кардіології і в неврології. Що мається на увазі? Це надання спеціальної терапії з розчиненням тромбів у коронарних судинах або в судинах головного мозку, де препарати за рахунок центрального або місцевого бюджету безкоштовно надаються цим пацієнтам. Саме головне – це своєчасне звернення пацієнтів за медичною допомогою. Що буде входити в страховий пакет, про який ведеться мова, це не значить, що буде безкоштовна медицина по всіх препаратах, які хоче мати пацієнт. Все буде обмежуватися протоколом надання медичної допомоги. Що таке протокол? Це коротка інструкція, по якій тому чи іншому пацієнту з такими захворюваннями потрібно буде той чи інший перелік медикаментозних засобів. Якщо ж цей перелік медикаментозних засобів буде перевищувати внесений у проєкт, але серед тих препаратів, які дозволяються нашим законодавством, нашою фармакопеєю, тоді у цих варіантах пацієнт може ці препарати придбати, але вже за свій власний рахунок. Страхові внески, які повинні бути йти, це теж питання, яке зараз обговорюється, чи це будуть страхові внески безпосередньо від самих пацієнтів, чи це будуть страхові внески від роботодавців. Чи готові самі терапевти до нової форми? Ми якраз проводимо такі заняття і виясняємо відносно того, щоб вони дуже добре знали основи лікування. Ми вчилися, багато з нас там 10-20 років тому назад. Хтось був на курсах спеціалізації, хтось ні. І кожен з лікарів має свій власний досвід. І, на великий жаль, цей власний досвід, він є домінуючим у лікуванні тих чи інших станів у пацієнтів. І коли наші лікарі отримують так званий протокол, їх трошки це обмежує. Як це? Він все своє життя працював і мав такий свій власний досвід, а тут йому розповідають, що ви повинні працювати по інструкції. Але ця інструкція, цей протокол, він гнучкий. У ньому немає там таких обмежень. Саме головне, що ви маєте можливість серед тої низки різноманітних препаратів обрати той, який крайні необхідний для пацієнта. І тут досвід лікаря відіграє першочергове значення. Я не можу зараз сказати, що це має значення чи серед молодих, чи через лікарів старшого такого покоління. Але сам протокол надання медичної допомоги, він якимось чином об'єднує знання і молодих, і старших лікарів. І, як на мій погляд, потрібна повсякденна така робота. Ми сьогодні якраз обговорили це питання, є так звані локальні протоколи. Що це значить таке? Що кожен лікувальний заклад має таку
будемо сказати, дорожню карту по лікуванню цих пацієнтів. І де написано, що треба зробити з пацієнтом, як тільки він передзвонив вам, наприклад, по швидкій допомозі з приводу болі у серці. Там все чітко написано, що ви повинні знайти можливість цьому пацієнту в найближчі 30 хвилин після дзвоника його до швидкої допомоги зняти йому електрокардіограму, щоб верифікувати, чи там немає інфаркту міокарда, для того, щоб надати цьому пацієнту своєчасну допомогу. Це один із таких шляхів, для таких прикладів я привожу. Розкажіть, як до страхової медицини підготуватися зараз людям, коли починати вже обирати свого терапевта? Ой, це таке складне питання. Ви знаєте, наприклад, для того, щоб це обрати собі, ніхто не застрахований від того, що, як це пояснити, що той лікар, якого ви оберете ще, який вам не сподобається, це вже будемо говорити в певній мірі якийсь певний конфлікт. Наприклад, сімейна медицина яким чином створюється чи створена? Вона створена таким чином, що, наприклад, на кожного із сімейних лікарів або там лікарів, ну будемо говорити по-старому, лікарів-терапевтів. Тепер ми кажемо, що сімейних лікарів, бо він ще крім всього іншого повинен ще знати і основи педіатрії, і основи там супутніх різноманітних спеціальності, таких як офтальмологія чи оторинолінгологія, у нього є від 1,5 до 2 тисяч мешканців. Вони всі територіально знаходяться безпосередньо біля його місця проживання. І можете собі уявити, що мені не сподобався цей доктор, який зараз тут є, я собі обираю іншого, який мені подобається на другому кінці цього міста. Значить, я повинен до цього пацієнта, я повинен до нього їздити на прийом. І цей вже лікар, він до вас теж повинен приїхати. Через те, як на мій погляд, я зараз не можу зараз чітко сказати, як поведуть себе пацієнти у цьому плані. Але з другого боку, досвід уже давним-давно є. В Україні працює приватна структура, приватна система, і ті люди, які обрали собі ту чи іншу приватну клініку, вони з великим задоволенням йдуть до того лікаря, якого вони обрали. Але вони там платять свої власні гроші, свої кошти витрачають на те, щоб обрати цього лікаря, з яким їм, будемо так прямо говорити, чи приємно спілкуватися, чи вони йому повірили, чи вони йому довірили. На цьому етапі, на етапі надання такої державної допомоги нашим пацієнтам, потрібно бути дуже, іти до того поступово. Там багато що визначається відносно того, що сам лікар потім буде тими коштами, які йому виділяють, він потім буде розпоряджатися. Цей шлях ми проходили 10 років тому назад, коли було таке місто Комсомольськ, Вознесенськ, у якому тут вже працювали по такому принципу власного госпрозрахунку наші лікарі. Давайте побачимо, яким чином це буде йти. Саме головне, щоб пацієнт звернувся до лікаря. У нас залишається небагато часу. Розкажіть про те, що от відомо, та проблема у селах з терапевтами. В нашій області, зокрема, дуже погана ситуація. Як зміниться чи покращиться ця ситуація після того, як вже страхова медицина буде? Подивіться, є ще один такий шлях для того, щоб можна було визначити, це все-таки варіанти надання медичної допомоги при невідкладних станах оцієї медицини надзвичайних станів, де по нормативним варіантам до нього може до цього пацієнта приїхати швидка допомога. Ніхто не ліквідовував поки що лікарів, я не кажу, що сільські амбулаторії, ті, що були. Тому що, знаєте, нас була така позиція, нам, кожному маленькому селі, потрібно мати свою лікарню. Нехай вона буде на 5 ліжок, нехай вона буде на 10 ліжок чи на 15, а вона повинна бути. Виявляється, не всі вони повністю відповідають тим нормативним варіантам. І кошти, як правило, використовуються на те, щоб утримувати таку лікарню, замість того, щоб ці кошти виділяти безпосередньо лікарю на його професійну діяльність. Спасибі вам за розмову. Дякую. Наступні актуальні теми у нових випусках «На часі». Будьте здоровими і до зустрічі на 21-му.